трималися не лише за кермо, а й за голову. Де реформи працюють на всі 100, а де – лише на словах. Як відчувають зміни на місцях? Рівне 1 вирушає у міста, містечка та селища Рівненщини, аби почути про успіхи й невдачі реформ з перших вуст. Реформи працюють. Скоро на Рівне 1.